Минулого тижня у Надвірнянському районному будинку культури відбулася урочиста церемонія нагородження переможців премії культурно-мистецького фонду імені Володимира Луціва, видатного співака, бандуриста, громадського діяча, почесного громадянина Надвірної. Про цю подію детальніше у нашому наступному сюжеті. Ще 12 років тому почесний громадянин міста Надвірна, нині житель Великобританії Володимир Луців, заснував премію для обдарованої талановитої надвірнянської молоді. Премія присуджується щорічно кращим молодим талантам за вагомі творчі досягнення в літературі, мистецтві та за громадську діяльність, спрямовану на відродження і розвиток національної культури. За цей час фонд відзначив та підтримав матеріально понад 50 талановитих молодих надвірнянців в трьох номінаціях – митець, науковець, громадський діяч. Цікаво, всі лауреати премії імені Володимира Луціва в різних номінаціях стали успішними в житті і в своїй професії. Очевидно, сама процедура визначення кращих, чесність і об'єктивність людей, які працюють у фонді з молоддю, урочистість, вселюдність, вручення премії дають їм моральне натхнення і віру в свої сили. За словами Володимира Луціва, йому хотілося, крім посильної матеріальної допомоги, передати молодим людям свій дух, віру в себе та в потрібній своїй країні. 52 молодих людини ми нагородили високими преміями, відзначили їхній талант, дали їм якийсь, можливо, такий добрий поштовх у їхнє майбутнє життя. І сьогодні у нас дійсно надзвичайно прекрасні діти. Їх шестеро. Цього року премії фонду у номінаціях «Митець», «Науковець», «Громадський діяч» добули шестеро талановитих дітей. Лауреатами стали Христина Шевчук у галузі «Громадський діяч», Ірина Гуляк та Орося Яремчук у галузі «Митець», Луїза Вірста у галузі «Наука». Заохочувальну премію отримали Ярослав Чабан у галузі «Наука» та Христина Бик у галузі «Митець». В рамках святкування переможців привітали представники місцевої влади. Вітання звучали від міського голови Зіновія Андрійова, заступника голови районної ради Івана Степника та давніх друзів Володимира Луцєва Адама Буня та Івана Томина. Коли ми святкуємо сьогодні День української молоді, дуже добре, що ми сьогодні зібралися для того, щоб ми цю молодь поблагодарили, подякували і дали ті перші кроки в життя, які вони працюють на благо нашого міста, на благо нашої Надвірнянщини. Якщо взяти в цілому, уже в 12-й сьогодні ми нагороджуємо номінантів. І повірте, як пані Люся наголосила, що більше 50 учасників, переможців саме серед обдарованої молоді. Місяць тому на Надвірнянщину, на звіті, підсумковому звіті Надвірнянщини у Івано-Франківській обласній філармонії представляла ціла плеяда наших молодих обдарованих дітей. Саме цей звіт, надіюся, і так буде, визнаний на даний момент, адже всі не презентувалися райони Івано-Франківську, був визнаний одним з найкращих. І повірте, серед номінантів сьогоднішніх є учасники усіх практично цих переможних виступів, які ми мали можливість бачити місяць тому. Я хочу їм побажати всім доброї долі. І пам'ятати одне, що талант потребує удосконалення та клопіткої праці. І дякую Богу, що є в нас такий фонд, який піклується, опікується цими талантами Надвірнянщини. Завершили святкування урочистим концертом за участю кращих ансамблів, колективів та вокалістів Надвірнянщини.